О 13-й годині гості з Хорватії приїхали до Тернопільського національного технічного університету. Організатор заходу, голова громадської організації Українсько-Хорватської співпраці «Біла Хорватія», розповідає технічний університет, партнер їхньої організації. Хорватія вже, не знаю, 7-8 років в Євросоюзу, і у нас досить розвита країна, можемо так сказати. Ви нас щось можете вчити, ми вас можемо щось вчити, але найголовніше робити спільні проєкти. Тому і сьогодні робимо цей круглий стіл, що йдеться про функціональну співпрацю. У технічному університеті відбувається круглий стіл. Бізнесмени та представники об'єднаних територіальних громад розповідають про свій досвід. Професор Задарського університету, що в Хорватії, Анте Бралич підготував лекцію про війну в Хорватії та Україні. Для порівняльного аналізу, каже, використовував інформацію з хорватських і українських медіа. Є багато таких співставлень. Це мене підштовхнуло до написання такої роботи. Особливо мене підштовхнуло те, що в українських медіа часто згадувалось хорватське вирішення воєнного конфлікту. Друга локація форуму – Тернопільська центральна бібліотека. Тут відбувається майстер-клас «Дидактичні ігри з вторсировиною». Його проводить професор педагогіки, еколог Міяд Барішич-Ружиць. Ці іграшки розвивальні. З їх допомогою можна вивчати математику і вчитися читати. Тут біле молоко. Тут істо молоко. Тут було молоко. Тут теж було молоко. Це човен. Перший, другий, третій поверх. Це от радар. Тут запитання. Дитина покрутить радар і стрілка покаже, на яке запитання треба відповісти. Яке питання дитині треба відповісти. Так. Професор розповідає учасникам тренінгу, що іграшки можна виготовляти з матеріалів, за які не потрібно платити. Це коробки з молока, фантики з цукерок, бляшанки. Юлія Терес – студентка. Каже, прийшла в читальний зал, натрапила на майстер-клас і вирішила взяти участь. Дуже сподобалося, весело, дуже багато різного нового. І знаю, як зробити іграшки і не забруднювати навколишнє середовище. Дуже цікаво, багато нового дізналися, можна гратися і вивчати природу, математику і різні науки. В Україну Міяд приїхав з дружиною. А я сам українка. Я сама українка, маю українські корені. Мій чоловік приїхав в Україну, щоб показати свій проект, а я приїхала подивитися, де мої корені. Посмотрить, де мої корені. О 17:30 в центрі міста біля пам'ятника Івану Франку мистецький колектив з Хорватії виконував традиційні хорватські танці та пісні. Наш колектив називається «Невіяна» з острова Пашман в Хорватії. Ми представляємо традиційні пісні і танці цього острова та регіону. Пашмана і Далмації. Подивитися на виступ зупинилася тернополянка Ганна Лизун. Я як почула, що тут співає, я дуже люблю музику, і мене так тут удивило, що тут багато старших жінок, і вони такі справжні, такі артисти, так гарно співають, танцюють особливо. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.